залучає людей в якості тітушок, а тут починає влаштовувати певні якісь незрозумілі речі. Ми були тільки що свідками цих всіх подій. Ну так воно є. Ми це констатуємо, а громадськість хай сама вирішує, як це насправді може бути. Ті ж люди зараз знімають, які представляються ім'ям Автомайдану, хтось представляється правим сектором, хтось представляється невідомою самообороною. Так воно є. Це було завдання багатьох структур розварити, роз'єднати. Сьогодні в нас справді мирна акція. Те, що люди прийшли в камуфляжах символами Майдану, це була задумка, тому що згадати ті часи, показати, що ми про них не забули, поспілкуватися з керівництвом правоохоронних структур, ми поспілкувалися, висловити свою позицію. Ми маємо на це право в той спосіб, який ми вважаємо за потрібне. Ніхто нікого нічого не б'є, хто буде це робити, це буде, звичайно, провокатором. Ми, власне, сьогодні прийшли, щоб нагадати цей день гніву, який рік тому був в Луцьку. Я пропоную вшанувати пам'ять загиблих на Майдані хвилиною мовчання. Тут мирне зібрання людей, без ніяких провокацій. Хто таке говорить чи робить, це не з нами. Зразу попереджаємо, просто, щоб потім не було ні різних трактувань. Ми прийшли до вас з конкретними питаннями, вимогами і з конкретними темою для розмови. І саме головне, де використовують ці ініціативи, які громадськість неодноразово дає? Чому волонтери самі мають це робити і громадські активісти? Тобто, ми не хочемо, щоб влада працювала так, як влада працювала раніше. Влада має змінитися. І ви повинні цьому в першу чергу забезпечити, як голова держадміністрації. А ви що зробили особисто, щоб посміяти? Я не до вас говорю. Хочете зробити іншу акцію, зробіть щось. Рішення влади, таке от, вчора ми були їздили в Володимир Волинський, там, замісником. І оце таке, хочете волонтери, робіть, хочете не робіть. Ну, це такий шантаж до нас, розумієте? Я не хочу нічого робити. Я хочу працювати, я хочу свою сім'ю отримувати. Сьогодні рік, от я думаю, як я працюю, я не працюю на себе. Цей рік я пропрацював на державу. Я не прийшов вимагати сюди зарплату. Шановні колеги, я прийшов сюди. Якщо ви прийшли до мене, давайте спілкуватися зі мною. Так з вами і спілкуюся. А ви дивитесь не на мене, до влади. Значить, я що хочу сказати? Хочу сказати, що чому ми маємо вас як владу під зад. Хати, щоб ви щось робили. Чому ви самі не хочете це робити? От яка ж нама моя претензія. Якщо ви прийшли до мене і хочете мене принизити, значить, а я це бачу. А я це бачу над собою. Ви зверху вниз на вас дивитесь? Я вам ще раз говорю. То це не вдасться. Почекайте, шановні колеги, це не вдасться. Тому що ці спроби на протязі 9 місяців, вони несуть за собою просто слабість однієї з сторін, яка хоче цим показати своє відношення до відповідної культури. Я на це, вибачте на слові, не реагую. Я виконую ті повноваження і ті функції, які поклав на мене президент. І буду їх виконувати. Я на сьогоднішній день роблю все для того, щоб ці функції відповідали вимогам громади, в економіці, в бізнесі, в політиці, соціальному навантаженні і в інших питаннях. В кабінеті міністрів вирішував питання для громади Нововолинська по заробітній платі шахтарів. Цілий день. Я не зобов'язаний це робити. Це зобов'язані робити інші люди. А чого не роблять? А я робив це, тому що так потрібно громаді. Ви хочете, щоб вам допомогли? Ви хочете, щоб вам допомогли? Я завжди... От дивіться, хто, от знаєте, як кажуть, от тут стоять прості люди, різні підприємці, юристи, токаря. Дивіться, от у вас за спиною стоїть міліція, чому вони от тут не стоять, а вони за вашою спиною, і за вашою стоять спиною, зрадники, зрадники, Сергій, зрадники, стоять, які придали Майдану спілу. Хто за вами стоїть, предателі і міліція? Михайло, ще правильно починав. Привід знаходити діалог. Привід змінюватись. Тому що не все ідеально. В громадських організаціях не все ідеально. У владі це треба говорити, Володимир Петрович. Ніхто принижувати нікого не хоче. Просто говоряться певні речі, про які громадськість має право говорити. Як би не подобалося чиновнику, це потрібно визнавати. І в дискусії може знаходити завжди розумне, раціональне зерно. Але не потрібно сюди залучати тітушок, які на вході стояли. До чого ми повертаємося? В минулому році ми сьогодні... Пока полудушку. А ви зрадники. Ваша людина – директор департаменту інфраструктури і туризму. Є такий? Чому дороги не потрапляють? З вами зараз не говорять. З вами зараз не говорять. Що саме проще сказати? Зробіть! Ваша людина во владі! Ви в владі! Самооборона його протягнули! І ви тільки нам треба сказати слово!
головне, що там не крадуть. Не крадуть там. Зараз я дам мікрофон, скажеш свій позицію. Ви популісти, спекулюєте. Зараз дам мікрофон. Все, п'ять. Як ви можете робити? Заробили, п'ять. Я можу, я рекомендую. Я прийшла на гадку. Які гроші? Які гроші? Це самооборонні. Але я думаю, що більшість людей адекватних. В країні війна, і треба хлопцям допомагати, а не бігати піари. То вони не допомагають, бо це що постоянно. Я не вчора спала проти. Що ви виясняєте? Чому ви між собою боретесь? Одним словом, хай приймуть рішення ті, хто загущав провокаторів за даний захід. Я пропоную наступного разу без тітушок, якщо влада погодиться, прийти і зустрітися в іншому форматі і все ж таки по пунктах якось рухатись вперед. Будемо завершувати нашу акцію. Будь ласка, майте повагу до того, Сергій. Давайте, Сергій. Дівчина говорить, почекайте. Пане Володимире, ми не приходили і не мали наміру Ви просто як представник влади повинні розуміти, що громадськість і в такий спосіб може звертатися до влади. Це нормально. Це нормальний спосіб звернення. А не приниження. Ми вас не принижуємо, ми прийшли просто голосніше нагадати про себе. І нагадати про наші майданівські вимоги. Звернення ми вам передали. Ми сподіваємося на відкритий діалог. Суть у тому, що влада повинна думати на випередження. Але, на жаль, багатьох ситуаціях Сергій Кухар, будь ласка. Закінчіть, будь ласка, цей непотрібний піар. Візьміться за розум і об'єднуємося. Я вам ще раз повторюю. Свободу!